вже цього не буде. Тобто білоруських, російських нафтопродуктів немає. Це важливо не для ринку. Це важливо для держави, яка воює і якій потрібні гроші. Вже два тижні триває падіння на заправних станціях, і я думаю, що у нас є потенціал на грудень. Вітаю вас, ви дивитесь «Актуально». Сьогодні поговоримо про ринок нафти, який він зараз в Україні через перебої і протести на кордонах, і чи не підніметься ціна за літр бензину та дизпалива вже в найближчий час. Мені розповість експерт паливного ринку Сергій Куюн, який за сумісництвом також є директором консалтингової групи А95. Вітаю вас, пане Сергій. Добрий день. Власне, розпочну із протестів на кордоні. Чи відчувається, можливо, вже через ось ці перебої щодо пропуску автомобілів дефіцит пального в Україні? Ну, скажімо так, не пройшли вони непомітно. Особливо постраждав ринок скрапленого газу. Чому саме скрапленого газу? Тому що 30% імпорту нашого, а це десь 20-25% споживання, надходило автомобільним транспортом саме через польську ділянку кордону. І відповідно, коли постачання такого великого обсягу було заблоковане, ринок не зміг оперативно привезти з інших напрямків стільки пального, і відповідно утворився дефіцит, і ціна на газ буквально злетіла. Тобто за останній місяць десь 30% вона додала, тобто з 27 гривень за літр до 35 гривень. 36, а подекуди є навіть ціни і до 40 гривень за літр. А що стосується бензину, дизелю, з ними проблем особливо ринок не відчув, оскільки на відміну від газу, їх постачання автотранспортом через польський кордон становить там до 10%. Відповідно, ринок зміг оперативно замістити ці обсяги з інших напрямків. Що стосується кордону зі Словаччиною, адже там є теж певні заворушення, чи не це не вплине найближчим часом теж так само на ринок? Слідкуємо за цією ситуацією, тому що насправді одним із виходів з польського блокування було саме об'їзд польського кордону через, зокрема, і Словаччину. Якщо там теж будуть ускладнення, я думаю, що це, звичайно, ринку не додасть стабільності, але не думаю, що це буде зробить якусь безвихідь, тому що є там, умовно, є і угорський кордон, їдуть машини на румунський кордон. Головне, що один з методів подолання цієї ситуації – це збільшення залізничних постачань. Ті вантажі, які їхали в бензовозах, в газовозах, їх переставляють активно на залізниці. Я думаю, що цей процес, він пришвидшиться. Там трагедії не буде, але, звичайно, це може якісь локальні ускладнення теж додати. Чи можемо ми повернутися, принаймні в деяких регіонах, до того, що доведеться обмежено відпускати пальне на АЗК? Я думаю, що пік цих проблем ми вже пройшли минулого тижня. Дійсно, спостерігали ми в окремих мережах відсутність у вільному продажу скрапленого газу. А ті мережі, які відчували, що не можуть оперативно підвести, вони піднімали ціни. Саме у них такі рекордні були цінники до 40 гривень за літр. 39,66, 39,99, здається. І це було там десь в декількох мережах таких національних, таких як UPG, BRSM, груп INP і деяких інших. Зараз я бачу, що ситуація потроху покращується, принаймні вже нема такого масового зникнення продукту. Ціна ще зберігається високою, але те, що нема вже дефіциту, нема вже порожніх стел заправних, то це каже про те, що ситуація все ж таки потихеньку ладнається. І що відбувається, чому ми це бачимо? Тому що ми бачимо також, що трейдери законтрактували необхідну кількість пального з інших напрямків. Це здебільшого Румунія. Законтрактували залізничні партії,
Але ж знову таки треба розуміти, що поки ця нова система запрацює, ну можуть бути ще й треба трошки дати їй, як то кажуть, устаканитись, да? Тобто, щоб вона все ж таки увійшла на нормальні, стала на нормальні рейки. Тому купить купили, привезти ще не привезли. Але я впевнений, що у грудні будемо мати і скраплений газ, і впевнений, що ціна на нього повернеться в межі 30 гривень за літр, там де вона і мала би перебувати, якщо б не блокування поляками кордону. Власне, скраплений газ так само пересяде для перевезень на залізницю, чи це досі продовжується все ж таки поставки автомобілями просто через інші країни? Ні, ну йдеться про те, що щоб він, тобто Польща дуже великий постачальник скрапленого газу, дійсно. І саме я про Польщу і кажу, що навіть польські обсяги, вони будуть намагатися доставлятися залізницею. Наприклад, там з країн Балтії, звідки ми везли багато автовозами, газовозами в нашому випадку, бачимо, що там дуже різко знижується постачання як дизелю звідти, так і скрапленого газу, тому що, ну, уявіть собі, яке треба зробити коло, щоб поїхати спочатку у Литву або Латвію, а потім через цю Польщу до Словаччини, до Румунії, щоб заїхати в Україну. Тому бачимо, що з цих напрямків трейдери відходять, а більше беруть у Румунії і, ну, в тому, скажімо так, на південному напрямку. Якщо говорити взагалі про транспортування, ви в одному з інтерв'ю розповідали про те, що кількість бензовозів зросла просто десь орієнтовно в 3 рази, там із 2000 до 6000 автомобілів на території України. Чи все ж таки можливо ось ця ситуація на кордоні змусить мережі переробити логістику і більше знову ж будуть доставляти саме за допомогою потягів, так як це було раніше? Справа в тому, що основна кількість нових машин – це саме бензовози. Тобто для перевезення бензину та диспального. Цих машин було багато, вони були доступні, тоді як газовозів особливо більше не стало. Тому що це дорогий транспорт і їх кількість у той же… Тобто якщо, наприклад, бензовози купували… ПУшні, да, купували в Європі, їх там багато, то оскільки в Європі немає великого споживання скрапленого газу, то і обмежений парк цих газовозів. Відповідно, саме через нестачу саме газовозів частково ця проблема і створилася. Тому що, умовно кажучи, щоб привезти колишній обсяг, їх треба просто більше. Якщо раніше, ну щоб на розуміння, да, якщо раніше газовоз, ще до блокування газовоз робив 4 ходки за продуктом, то зараз, тобто потім через черги він зміг робити 2 ходки, а зараз він взагалі не може нічого привезти. Або зробити 1 ходку, тому що треба ну, дуже великий гак робити по Європі, щоб заїхати. Відповідно, 4 рази менше продукту він може привезти. Тобто треба більше машин, а їх більше немає. Оскільки ми вже багато приділили уваги саме скрапленому газу, уточню ще питання щодо збільшення акцизи на нього, адже подібна ініціатива є від Верховної Ради, і ви знову ж таки неодноразово виступали за те, аби це зробити. Чому це важливо для нашого ринку? Це важливо не для ринку. Це важливо для держави, яка воює і якій потрібні гроші. Тут все досить просто. І зараз держава шукає, де можна, які у нас додаткові є можливості для того, щоб ці гроші залучити. Можливо, комусь це якимись заходами там непопулярними здається. Але з професійної точки зору можу сказати, що неадекватно дійсно низький податок на скраплений газ. Він був введений ще там 15 років тому для того, щоб стимулювати споживання цього продукту. І це, я вважаю, було правильно, тому що ми в результаті цієї програми стали найбільшими споживачами скрапленого газу в світі. По використанню на транспорті ми абсолютний лідер. У нас до війни у нас 30% моторних палив припадало саме на скраплений газ.
І це говорить про те, що програму ми виконали. Тобто цей проект, який був направлений на створення диверсифікованої корзини кошика моторних палив, вона була виконана. І, як завжди, у програми є початок, а є кінець. Тобто, коли ринок сформований, інфраструктура сформована, і відповідно це стає звичайним пальним і для держави, яка зацікавлена у збиранні податків, і для споживачів. Тому що ніякої цьому продукту йому якось там приписують якісь там властивості, що він там якийсь незвичний, що він там, як то кажуть, трояндами пахне. Насправді це не так. Це такий же нафтопродукт, як бензин і дизель. Це продукт нафтопереробки. Це не є альтернативним енергоносієм, тому що це не є він не є відновлювальним. То це продукт такий ж вуглеводні, як і решта. Ну і крім того, я би ще можна було зрозуміти, якщо б ми самі його виробляли в достатній кількості і споживали б вітчизняно. Насправді це все одно імпортний продукт, такий як бензин, такий як дизель. Тому чому на нього є преференції податкові, взагалі незрозуміло. І якщо держава сьогодні каже, що ми хочемо урівняти його фактично в податках з тим же бензином, який є замінником, то я не бачу в цьому нічого дивного. Держава багато років допомагала споживачам, продавцям цього пального економити, заробляти, але всьому є межа. Ну і головне те, що скраплений газ не втратить своєї привабливості для споживачів, для учасників ринку після того, як податок буде дорівнювати податку на бензин. Тому що всі розрахунки показують, і практика минулого року показує, коли у нас були нульові акцизи на всі, і на газ, і на бензин, і на... тобто не відбулося подорожчання скрапленого газу, і він все одно залишився дуже вигідним для споживачів. Тобто він був вдвічі дешевше, ніж бензин. Так буде і зараз. Можливо, не вдвічі дешевше, не 50%, буде 55-60%, але все одно це буде вигідно для тих, хто використовує ГБО. Угу. Ну і тут питання, враховуючи, що в нас відносно поєднаний ринок з Європейським Союзом, чому там не є популярним скраплений газ? От мене це цікавить, тому що ви, навіть говорячи про бензовози, сказали, що власне газовозів і бракувало, тому що це не є настільки популярним пальним. Газ, він використовується, якщо ми беремо Європейський Союз, тільки у країнах Східної Європи. Тобто це Литва, це Польща, трошки менше там Чехія, Словакія і таке інше. Західна Європа, ну, майже нульове споживання. І це при тому, що акциз на нього, там, наприклад, якщо не помиляюсь, в Бельгії взагалі нуль. Тобто величезний акциз на бензин і нульовий акциз на скраплений газ. І все одно споживання немає. Я думаю, що причина в тому, що європейці, вони досить люди більш платежоспроможні. Ну, їм важко пояснити, як можна в машину, яка має бензиновий двигун, ставити якесь ГБО, туди просто якесь інородне тіло, да, засовувати під той капот. Потім його постійно треба обслуговувати там кожні 10-15 тисяч кілометрів. Заправних станцій небагато з цим газом, тому що споживання немає. І обслуговування це коштує дуже дорого. Тобто це все робиться на сертифікованих станціях технічного обслуговування. Це все потребує регламентних робіт, які коштують дуже дорого. Тобто ти тієї економії не отримаєш. І відповідно ця програма там і не злетіла. В Україні, де був запит на дешеве пальне, де люди готові займатися отакими інсталяціями, де є багата інфраструктура, навіть, скажімо так, нелегального встановлення цього обладнання, його потім обслуговування, коштує це недорого, відповідно ця програма вона набула популярності. Угу. Ви говорили про те, що було би добре, якби цей скраплений газ був би там, наприклад, не імпортний, а вироблявся тут всередині країни. Це, звісно, була би зовсім інша історія, ніж є зараз.
Чи є, в принципі, в Україні зараз можливість виробляти власне пальне? Як скраплений газ, так і бензин, так і дизель? Ну, на жаль, як відомо, нафтопереробні підприємства зазнали навесні 2022 року ударів росіян ракетних, тому припинили свою роботу, зруйновані там, отримали пошкодження дуже великі. Тому наразі про це не йдеться. Що стосується скрапленого газу, то його виробляють деякі газовидобувні компанії. Там не складна технологія осушки цього газу, тобто коли з природнього газу відбирають таку фракцію жидку, да, і відповідно це не складний процес і не складні інвестиції, але не всі їм скористалися, тобто невеличке є у нас виробництво. І воно залежить знову ж таки від видобутку. Тобто, якщо буде зростати видобуток природного газу, якщо буде зростати видобуток газового конденсату, то відповідно можна і розраховувати на збільшення виробництва скрапленого газу. Але знову таки його відбір, ну, для розуміння, просто з тонни нафти, наприклад, виходить десь 5% скрапленого газу, 5-7%. Тоді як бензину виходить 30%. А, тобто, ну, треба мати дуже велику переробку і дуже великий газовидобуток для того, щоб, ну, задовільнити наші потреби як одного з провідних споживачів скрапленого газу у світовому масштабі. Тому поки це нереально. В перспективі, я думаю, що ми могли б закривати десь 50% від нашого споживання. Ну, але ж це питання перспективи. Якщо, знову ж таки, про перспективи бензину і дизелю, чи найближчі роки, напевно, може це виробництво відновитися? Я впевнений, що як тільки скінчиться війна, як тільки ми отримаємо доступ до портів, нафтопереробка буде дуже швидко, дуже стрімко відновлюватися. Чому? Тому що до Великої війни, до 22-го року, не було розвитку через несумлінну конкуренцію з російськими і білоруськими нафтопродуктами. Ну, не може конкурувати нормальне українське підприємство, яке переробляє нафту за світовими цінами, яку везе там через порт, перевалює, потім транспортує ще вглиб країни. Не може потім цей продукт конкурувати з білоруським або з російським, оскільки ціна на нафту в Росії, в Білорусі всім відома. Зараз вже цього не буде. Тобто білоруських, російських нафтопродуктів немає. Конкуренція буде будуватися з європейськими виробниками, з виробниками, з трейдерами, які будуть привозити морем нафтопродукти. А це вже інша конкуренція. Тобто це створює більшу рентабельність нафтопереробки внутрішньої. Відповідно, цей стимул, він дуже потужний, і я впевнений, що ми навіть, я думаю, що навіть можна розраховувати, що у нас відновиться не тільки Укртатнафта, як найбільший виробник, це в Кременчузі був завод, а і інші заводи, наприклад, Одеський, не виключаю, що це можуть бути і заводи на Західній Україні, це і Дрогобич, і Надвірна, тому що стимули економічні будуть досить суттєвими. Якщо говорити безпосередньо про пальне і його вартість, чи можете ви прогнозувати, що буде там найближчим часом? Про газ ви говорили, що він трішки знизиться, про дизель, бензин, що можете сказати? Ну, по газу не трішки. По газу у нас було 30% зростання. Я розраховую, що цей процес, він в зворотньому напрямку у грудні повністю пройде той же шлях, тобто нижче 30 гривень за літр. А що стосується бензину, дизелю, там теж очікування непогані. Спостерігаємо зниження цін на нафту і нафтопродукти у світі. Якщо у вересні ціна на нафту становила $95 за барель, то сьогодні це вже $80-$82. І відповідно знижуються закупівельні ціни на пальне. І спостерігаємо в опті падіння. Вже два тижні триває падіння на заправних станціях. І я думаю, що у нас є потенціал на грудень
десь ну, мінімум 3 гривні на літрі бензину і пару гривень на літрі дизпального є потенціал для зниження. Тому, в принципі, очікування досить позитивні. Угу. Я ще, з вашого дозволу, зацитую ваш допис із Фейсбуку, який, здається, був останній, що стосувався так званої «чорної п'ятниці» на АЗК, коли багато мереж зробили ну, немаленькі знижки на пальне, конкретно в цей день або там в минулі вихідні. І, власне, ви в цьому дописі написали наступне. Що характерно, ціни на 5, 6, 8 гривень з літра з легкістю знижують ті, хто не може, а точніше не хоче, доплатити у бюджет 1-1,5 гривні за літр, щоб відповідати об'єктивному нормативу, який може робити ця галузь. Чи можете пояснити, про що йдеться, що це за гривня 1,5 з літра? Як ми знаємо, то на сьогодні державний бюджет є єдиним джерелом фінансування нашої оборони. Державний бюджет свою чергу живе за рахунок податків здебільшого. На наступний рік всі доходи державного бюджету будуть направлені саме на армію. Тобто це ще раз, це єдине джерело, тому що західна допомога, вона не розповсюджується на фінансування нашої оборони. Тобто є допомога зброєю, це окремо, але гроші, які вони дають не на військові потреби. Це на, чи, треба чітко це розуміти. Відповідно, кожна копійка для бюджету має значення. І, на жаль, ми проводимо аналіз податкової ефективності заправних мереж. І як ми це робимо? Ми беремо дані податкової служби, дивимося, скільки податків заплатила та чи інша мережа, ділимо цей обсяг податків на кількість літрів, яку ця мережа продала, і отримуємо певний коефіцієнт податкової ефективності. І от, на жаль, ми бачимо, що багато мереж, абсолютна більшість, ну, мають потенціал для збільшення податкових виплат. А і іншими словами, якщо сказати більш жорсткіше, то оптимізують податки і просто ховають їх від бюджету. При тому йдеться там про гривню півтори на літрі, тоді як ми бачимо, що дисконти можуть складати 4, 5, 8 гривень на літрі. Тобто люди, які не доплачують бюджет, ладні давати величезні дисконти на своє пальне. Тобто гроші є у них. Але в бюджет вони їх платити не хочуть. І відповідно це дуже серйозне питання, яке ми піднімаємо і перед податківцями, і перед парламентарями, і перед чиновниками, оскільки це дуже важливо. Фактично від цього залежить наша ну, подальша доля взагалі як держави. Буквально там рік-два тому ще була проблема із так званими чорними, нелегальними заправками. Чи вже вона вирішена на цей момент? Чи це так само впливає на надходження до бюджету, про що ви говорили? Однозначно впливає, тому що ці заправні станції, вони, як правило, торгують нелегально. Тобто вони не тільки нелегально розміщені, вони торгують без касових апаратів, без якихось систем там сповіщення там податкової, там без видачі касових чеків або з видачею чеків якихось невстановленого зразка. Тобто, ну, одне беззаконня, яке починається з нелегального встановлення заправної станції, воно, як правило, тягне за собою інше. І відповідно, це все призводить до недоплати у бюджет. На жаль, ми бачимо, що зараз ринок знову, так, знаєте, така чергова хвиля, такий ренесанс поновлення цих заправних станцій. Особливо бачимо, що от на Західній Україні, там от Львівська, зокрема, область, дуже багато таких об'єктів, дуже сумнівної легальності, скажімо так. Це такі просто, як ми їх називаємо, бочками, необладнані абсолютно місця, якісь старі ці резервуари, старі колонки. Взагалі не зрозуміло, що вони там взагалі наливають, тому що це старе обладнання, яке, я думаю, що можуть і не доливати на них. Але споживач їде, дивиться, о, низька ціна, і нехай та ціна за рахунок низька, за рахунок того, що не дольють, за рахунок того, що нема податків,
але ж кожен там думає про свою кишеню. Ну, багато хто так думає. Тому, на жаль, проблема є, і я думаю, що треба знову-таки братися. Свого часу держава декілька там зачисток таких робила, і там у 20-му році, 21-му, я так розумію, що треба робити нову спробу побороти цю проблему. Зрозуміло, і з цим наступне більш трішки глобальне, напевно, питання, що стосується санкцій щодо Росії і її нафтопродуктів. Наскільки ефективною була тут зачистка, адже досі люди ще між собою подейкують, говорять про те, що цілком імовірно, що навіть через європейський ринок до нас в Україну може потрапляти якісь нафтопродукти все ж таки російського походження. Чи можете це підтвердити або заперечити? Дійсно, проблема така була, ми про неї говорили, і є прогрес в цьому питанні. Влітку була створена група при Раді національної безпеки та оборони, яка перейнялася саме цією проблемою. Ми теж в цю групу потрапили. І що було зроблено? Ми зробили дослідження, як розподіляється російський експорт по близьким до нас країнам. Тобто це країни Чорного моря, це країни Середземного моря, це країни Балтії, Польщі. І відповідно подивилися, а як потім йдуть потоки з цих країн вже до України. І оці напрямки токсичні, скажімо так, вони були визначені, і була вказівка Державній митній службі, Службі безпеки України, приділяти цим постачанням більше уваги. Тобто бачимо, що вантаж прийшов з порту, де було розвантаження російського продукту до цього, і ці вантажі вони підлягають більш посиленому контролю. Відповідно, постачання з таких напрямків, як Туреччина, як Болгарія, як Молдова, а також з Балтії та Польщі, вони були піддані дуже серйозному контролю, внаслідок чого здебільшого ці потоки незрозумілої продукції вони припинилися. Ну, я думаю, що на сьогодні можна говорити, що якщо і є ті російські молекули у постачаннях, то їх кількість вона мінімальна. І на сам кінець ще те, про що говорять безпосередньо автомобілісти, перш ніж їхати до колонки на заправку, це якість пального. Оскільки ми отримуємо все із Європи, то відповідно сподіваємося і на те, що це пальне високоякісне, має відповідати усім європейським вимогам, але попри те, між собою водії говорять, що там ліпше, там гірше, ну і мають якісь власні преференції. Якщо говорити все ж про ринок нині, чи якісне пальне є в Україні? Дійсно, є така тема. З одного боку, маємо постачання все з Європи. А начебто європейська якість і таке інше. Але ж є інша проблема. Багато паспортів якості, які я бачив, вони дійсно кажуть, що то пальне з Європи, воно відповідає параметрам всім встановленим. Але ці параметри в дуже багатьох випадках, вони такі пограничні. Тобто ось-ось от без запасу міцності, скажімо так. І відповідно через складну логістику, коли бензовоз або цистерна, вона завантажується десь в Європі, потім довго їде, переливається на нафтобазу, з нафтобази в бензовоз, бензовоза на заправну станцію, де знову таки є резервуар. І ось в процесі цієї складної логістики при таких пограничних таких значеннях може відбуватися втрата якості. І відповідно тут все залежить від того, від продавця цього продукту. То компанії, які з іменами, вони приділяють велику увагу цьому менеджменту якості, як ми це називаємо. І на кожному етапі на нафтобазі, на заправній станції роблять ці перевірки, аналізи і виявляють підозрілі там випадки і їх нейтралізують. Ну, але ж багато компаній цим, як то кажуть, не заморочуються, тому що це і додаткові гроші, і це додаткові там витрати і таке інше. І тому, ну так, умовно там на заводі в Польщі воно було нормальним, але поки воно доїхало, навіть природньо, наприклад, що багато сьогодні в Європі в бензини додають спиртів, бо там вимагається їх законодавство.
Але спирт – це така дуже легка речовина, яка випаровується. Відповідно, поки вона доїжджає в Україну, поки якісь маніпуляції, поки полежала на заправній станції ще, цей продукт вже може втрачати свої властивості. Тому це дійсно з одного боку так. Начебто веземо з Європи, але казати про те, що от на колонках у нас все гаразд, ну, на жаль, не можна. Якщо говорити про цю проблему, що переливається з бочки в бочку, про яку втрату саме якісного показника ми говоримо? Це погана фільтрація в результаті засмічення чи що? Ні, це головним чином, там, наприклад, октанове число. Угу. Тобто, що таке спирти? Спирти саме додаються для того, щоб пальне горіло. Тобто це оксигенат, так званий, який саме додає октану бензину. Коли він випаровується, тобто, дивіться, от коли польський завод відвантажує на свою заправку внутрішню, дві години, і це пальне вже на заправній станції. Все, воно, як то кажуть, свіже. І, відповідно, воно швидко реалізувалося, все нормально. А в Україну воно може їхати 2 тижні. І, відповідно, за цей час ці спирти, особливо там влітку, коли високі температури, вони випаровуються. Це природній процес. І, відповідно, коли вона доїде до заправної станції, це може бути вже інше пальне. Тому треба бути все ж таки уважним і довіряти тим постачальникам, які себе вже гарно зарекомендували. Я дякую вам, що відповіли на усі мої питання і бажаю успіху у дослідженнях, які ви робите, і вдячний за те, що змогли відстежити російські нафтопродукти і їхню дорогу в Україні. Дякую вам. Дякую вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання щодо паливного ринку, обов'язково пишіть нам у коментарях в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.